Притча про нерозум. Стрілець сельце заставив, спіймалась пташка вмить. Він взяв її, щоб зараз головку їй скрутить. Залебеділа пташка. Ой, стрільче, стій, пожди, я пташечка маленька, що з мене тут їди? Пусти мене на волю, я дам тобі за те 3 добрі науки на все твоє життє. Стрілець мій здивувався, чи бач, ся дробина мене навчати хоче. Ну що там зна вона? І мовить, добре, пташко, коли з твоїх наук я хоч що то змудрію, тебе пущу я з рук. І мовить птах, не жалуй за тим, чи зле, чи гоже, що сталося раз і більше відстатися не може. Стрілець подумав, правда, за тим жаліть не гоже, що сталося раз і більше, відстатися не може. І мовить птах, не рвися, завдавши серцю скрути, що зробиш розробити, минуле знов вернути. Стрілець подумав, правда, шкода бажань і скрути, що зробиш, не розробиш, що сталося, не вернути. І мовить птах, ніколи не вір ні в які дива, не вір ні в яку вістку, що просто неможлива. Стрілець подумав, правда, чимало плещуть дива, а розміркуєш, скажеш, це плітка неможлива. Гаразд, сказав він пташко, не злі твої науки, летиш собі й стрільцеві, не попадайся в руки. І пурхнула пташина, на близькій гілці сіла і до стрільця, звернувшись, таке йому повіла. Ей, та й дурний ти, стрільче, що дав мені здуриться, а мною ти, небоже, міг добре поживиться. Бо знай, моїй утробі, якби ти знав оце, є перла так велика, як струсове яйце. Стрілець аж зойкнув з жалю. А що ж я наробив, що так без застанови великий скарб згубив? І він підбіг під гілку і скочив, що є сил, щоби спіймати пташку. Та ба, немає крил. А потім мовив, пташко, пташиночка моя, вернись до мене, буду тобі за батька я. У клітку золотую всаджу тебе я сам, і все, чого захочеш, тобі я рада дам. Пташина відповіла, дурний ти є, як був, всі 3 мої науки відразу ти забув. Зробив ти добре діло, мені летіть велів, і зараз по хвилині сам того пожалів. А потім забажав ти мене дістать ще раз і просьбою вернути назад минулий час. А чом? Бо несуразним повірив ти словам, що мені є перла більша удвоє, ніж я сам.